Дніпропетровщині у розпалі будівництво траси Н-31. Сучасний автошлях зводять осторонь сіл Петриківщини та Царичанщини. І хоча роботи ще тривають, водії, які вже проїхалися новою ділянкою, задоволені. Хорошо строять, мені подобається. По сравнению з тим, що було, то це небо і земля. Тільки кусочок от до Решетиловки їде, то взагалі клас. Вона і ширша буде, і обігнати, ну, випередить можна. Ця дорога буде краще, то що по селах об'їжджати, дороблять, і взагалі буде клас. Міст через канал Дніпро-Донбас вже готовий, кажуть у службі автомобільних доріг області. За переправою розгорнувся черговий будівельний майданчик. Там облаштовують з'їзд і відсипають земляне полотно. На цій ділянці будуть і дворівневі розв'язки, і естакада через річку Оріль. Наразі будівельники варять арматуру під буронабивні палі, а ще зводять тимчасово переправи для проїзду будівельної техніки. Йде підготовчі роботи шов до відсипки дорожнього полотна, розчистки напрямку, де буде проходити дорога, облаштування тимчасових переїздів, технологічних переїздів, де рухається будівельна техніка. Вже розпочати на деяких ділянках навіть відсипка основного дорожнього полотна. Траса Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка – один із найбільш амбітних проєктів програми «Велике будівництво». Половину автомагістралі, а це 30 кілометрів, дорожники вже зробили. Спорудили там кільцеві та дворівневі транспортні розв'язки. Нанесли розмітку та встановили дорожні знаки. За програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» розвиваємо дорожню інфраструктуру області. Ремонтуємо дороги між населеними пунктами. Також нове дихання отримують наймасштабніші проекти, такі як національні траси та автомагістралі. Одну з таких трас, яку можна назвати наймасштабнішим проєктом цієї програми, будуємо – це дорога на Київ. Загальна довжина нової траси на Київ, що проходитиме територію Дніпропетровщини – майже 60 кілометрів. Дар'я Пшинша, Роман Івашинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».